Якщо брати за основу початок розмови про те, що сказали бойовики, і якщо ви це саме маєте на увазі, саме то це жодним чином не може нас підштовхувати до будь-яких дій, які ми собі не плануємо. Підштовхувати вони можуть один одного там в будь-яких варіантах. Я б розцінював такі заяви, як, ну, кажучи військовою термінологією, як розвідка боєм, як ми будемо реагувати. Ми повинні чітко тримати свою державну позицію і розуміти, що нам саме головне зараз вистояти в тій війні, яку розв'язала Росія. Вона тисне або військовими діями, або пропагандою, або поєднуючи обидва таких фронти. Немає жодного сенсу взагалі вважати про щось, про особливий статус, тому що немає в нас на сьогоднішній день навіть закону про особливий статус. Ви дуже влучно зауважили, що є закон про особливості місцевого самоврядування. Тому, коли ми чуємо, що зараз бойовики там отримують особливі статуси своїх певних територій, то є певна маніпуляція для населення, щоб нагнітити обстановку і на цьому вже обвинувачувати владу в тому, що або нічого не робить, або зливає Україну.